Авто з інспекторами рухається вздовж узбережжя. Олександр Щербина вишукує порушників у бінокль. На улюблених місцях браконьєрів автівку зупиняють, перевіряють заводі в очереті. Під час трагедії на Каховській ГЕС вода тут дуже опрісніла і зайшло дуже багато, велика кількість риби. Тарані мілкої, короб, щука появилася, окунь. В бінокль інспектор помічає підозрілі поплавки. Співробітник робоохорони вдягає гумовий костюм, бере пластикову ємність і йде перевіряти, чи дійсно це заборонене знаряддя лову. Було виявлено заборонене знаряддя лову, сітку ліскову, кількість 2 одиниці, ячія 22. Вонних біоресурсів не виявлено, було витащено із водойми, буде складено акт безхозу та здано в контору. Зазвичай сітки з такими вічками ставлять на кефаль, говорить Микола Ілюк. Довжина цих двох сіток – приблизно 100 метрів. Інспектор додає, що окрім сіток є і інші заборонені знаряддя лову. Забороняється любительське рибальство за допомогою сіток, рибних пасток, усіх видів та конструкцій, за винятком раколовок типу хапка, вогнепальної зброї, пневматичної зброї, окрім підводних рушниць. Колючими знаряддями лову, острогами, арбалетами, луками та електроудочки та інші знаряддя лову заборонені. В період, коли заборона на вилов риби не діє, любителям встановлюється така норма. Любителям дозволено ловити 3 кілограми плюс трофей. Подібні рейди організовуються щодня на різних водоймах області в різний час доби, говорить Олександр Щербина. З початку року державними інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля викрито 388 порушень правил рибальства. З них 217 грубих порушень з нанесеними збитками рибному господарству майже на 9 мільйонів гривень. Вилучено 543 заборонених знарядь лову, розповів інспектор. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.